Ось так щодень на роликах у будні він приїздить на роботу на центральний міський стадіон. Сергію Волкову 79, і сьогодні він тренер із настільного тенісу. Приходять, розповідає, учні різного віку. Гоша – переселенець із Харкова. У Вінниці з квітня 2022 року. Сьогодні його перше заняття. Я в теніс настільний граю не дуже, але мені сподобалося. Можливо, буду приходити та вчитися навіть. Таких юних вчити особливо приємно, каже Сергій Волков. Вони надихають і заряджають позитивом, а ще стимулюють тримати себе в формі. Проходив повз і вирішив сам спробувати, каже Юрій Василюк. Тренера в такому віці, розповідає, бачить вперше. Це дуже цікаво, і я просто, як тільки узнав, що тут відкрився такий невеличкий, як би сказати, корт, і що можна сюди прийти, пограти. Коли діти і інші люди бачать, що в такому віці людина грає і непогано грає, це надихає. Спортом, каже Сергій Волков, займається з дитинства, окрім тенісу, ще ковзани та плавання. Я плаваю по 50 метрів, 50 по течению і проти течі, 200 метрів. Спорт допомагає тримати себе в формі, легко пасувати та ловити м'ячі, які летять поза тенісним столом, каже Сергій Волков. Стараюся себе тримати в формі якійсь, тому що зараз багато дуже питань, треба умірено питатися. На центральному міському стадіоні до десятка різноманітних спортивних секцій, розповідає його директор Роман Головащенко. Але такий зрілий тренер один. Для ветеранів спорту це прекрасне проведення часу. До того ж, він ділиться колосальним досвідом, який він здобув за ці роки. Для молоді це також надзвичайно цікаво та корисно. Втім, не лише молодь приходить навчатися, розповідає Сергій Волков. Є серед учнів і однолітки, та навіть старші. Анатолію Терновенко, 81. Осанку, фігура не повинна бути поплавком. Учуся, осваюю, на старості років. Слабовато поки, треба побільше, почаще. А так, в общем, то поки так от, на тяжку. Робочий день, каже Сергій Волков, собі обрав з 12 до 19 години. Вартість занять – 100 гривень на годину. Але для таких, як Анатолій Олексійович, безкоштовно. Якщо моєго віку, можна і безплатно зіграти. Цей тенісний стіл донька тренера Ганна, розповідає, поставила, аби батько не нудьгував вдома, бо він людина енергійна і йому важливо відчувати себе потрібним. Я рекомендую кожної людини, кожної, займатися в будь-якому віці. Найголовніше в світі – це бути на світі. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. Приїжджайте.